Минулої доби російські окупаційні війська 45 разів вели вогонь по наших позиціях. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілювали Авдіївку, Луганське та Світлодарськ. По Луганському вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів, зенітних установок російсько-окупаційні війська неодноразово обстрілювали Кримське, Новозванівку, Новоолександрівку та Станицю Луганську, стрілецької зброї Катеринівку. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82 мм мінометів противник вів вогонь по Широкиному, Чермалику, Мар'їнці, Красногорівці, Талаківці та Водяному. З гранатометів озброєння БМП і стрілецької зброї по Новотроїцькому, Старогнатівці, Широкиному, Гнутому та Павлополю. З автоматичних гранатометів окупанти обстріляли КПВВ «Мар'їнка». За минулу добу внаслідок активних бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. 5 військових були поранені, крім цього, один військовослужбовець під час ворожого обстрілу на передовій отримав контузію. Ще один колишній бойовик повернувся до мирного життя. Мешканець Луганщини вступив до лав бойовиків у квітні 2014 року. Тоді він чергував на блокпостах ворога, але швидко усвідомив усю хибність цього шляху. Ватажки бойовиків тоді і зараз займаються виключно власним збагаченням. Чоловік покинув бандоформування і довго переховувався як від українських правоохоронців, так і від колишніх спільників. Але життя, коли постійно треба озиратися, нарешті завершено. Колишній бойовик повернувся на мирну Україну. В рамках програми Служби безпеки України на тебе чекають вдома. Український суд звільнив його від кримінальної відповідальності. У Покровську поліцейські вилучили на залізничному вокзалі порох та детонатор. Небезпечний вантаж перевозив пасажир, який прямував до Києва. Його затримано. Вчора, у 25-ту річницю Збройних сил України, президент України відвідав перший навчально-тренувальний центр Сил спеціальних операцій у Бердичеві Житомирської області. Президент передав військовим бойовий стяг і анонсував надбавку до грошового забезпечення військовослужбовців Сил спеціальних операцій на один прожитковий мінімум, що становить понад 1500 гривень. Новий рід військ знаменує не тільки міць, але й здатність української армії здійснювати високотехнологічні операції, щоб дати гідну відсіч на будь-яку зовнішню агресію. Українських воїнів та їхні сім'ї у Чернігові привітала і дружина президента Марина Порошенко. Близько 900 військовослужбовців із сім'ями взяли участь в урочистостях та почули від пані Порошенка слова вдячності за гідну службу та захист незалежності нашої держави. І вчора в Маріїнському палаці в Києві з нагоди Дня Збройних сил України відбулася церемонія вручення державних нагород та присвоєння чергових військових звань вищого офіцерського складу. Рідні двох загиблих героїв України Андрія Снітка та Сергія Табали отримали ордени «Золота зірка» з рук президента України. Також глава держави вручив ордени і медалі військовослужбовцям Збройних сил України та волонтерам. Водночас з нагоди свята низці офіцерів Збройних сил України присвоєно чергові військові звання. У лавах Збройних сил з'явилося 5 нових генерал-лейтенантів і ще 3 генерал-майори.